штани, собака – дірка. Друг – весілля – гірко. Пташка наклала на комір туфлі, о боже, мій розмір. Приїхали родичі в гості, був день народження в Кості. Велосипед для дитини чи телевізор в родину? Поїхати хочеш відпустку? Не вистачає капустки. Заповни форму віртуально. Бабосики тримай реальні. Мама, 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 мані, Вео. Миттєвий кредит онлайн.